Згадуємо НСК Олімпійський, в минулому центральний стадіон, республіканський стадіон. Для поколінь вболівальників рідний. Найсміливіші розпочинали підтримку рідної команди зі шпарини у заборі, через яку потрапляли на футбол. Чи збережеться традиція після реконструкції НСК? Хлопчики неодмінно шукатимуть шлях на трибуни, коли збірна гратиме так, як з німцями. Як говорив відомий англійський нападник Гаррі Лінекер, футбол – це гра 22 хлопців, які віддають усі сили протягом 90, а може й 120 хвилин, та в які завжди перемагають німці. Та як приємно було спростувати цей вислів у вечір п'ятниці. Україна показала себе командою з великої літери, яка бореться за кожен клаптик поля, за результат, за перемогу. Але для Блохіна ще у вівторок усе почалося якнайгірше. На сьогоднішній день із забоями національної збірної випало 10 чоловік. Так, у матчі проти Бундестіму могли не зіграти Шовковський, Чигиринський, Михайлик, Гармаш, Хачеріді, Гусів, Воронін, Шевченко, Алієв та Гай. Історія збірної ще не знала випадку, аби у лазареті перебувала майже половина запрошених на збори. У скрутну годину Блохін проявляє почуття гумору. Я розмовляю з Михайличем, він мені сказав, смотри, щоб не дійшло, щоб ти вийшов. Я говорю, наш тренерський состав готовий. Травми провідних виконавців – шанс проявити себе молодим. Єдиним новачком цього разу був лідер Ворскли – 21-річний Роман Безос, який про такий дебют навіть не мріяв. Ну, я как бы не могу сказать, что там конкретно там как-то мечтал, как-то представлял себя. Конечно, представлял, ждал, но не знаю. Судя то, как я с ним сегодня разговаривал, ну, наглости ему хватает. Так, чисто такое, хорошая наглость, я считаю. Не будем дозаявлять, вот я пока думаю, то ли до этой игры, то ли перед Австрией. А вже за два дні в загальній групі бійців, що залишилися, відбулося поповнення. Щоправда, не новими виконавцями, яких Блохін планував залучити, а тими, хто видужав. На газоні оновленого НСК з числа 10 травмованих займалися Шевченко, Алієв та Гай. За індивідуальною програмою – Гусєв та Гармаш. Всі 10 так осталось, крім Алієва. То есть возможность только у Алиева? 9 осталось травмированных. А Шевченко тоже вместе со всеми тренировал? Ну, Шевченко, это же я сказал, что это под вопросом от него зависит. Тогда 8. И Гай вместе со всеми тренировал? Гай нет. Тут Блохін трохи схитрував, адже наступного дня Гай все ж таки вийшов на заміну. Експериментальним складом обіцяли зіграти і німці. На думку експертів, Бундестім у сьогоднішньому вигляді – найкраща команда в історії німецького футболу. Навіть золотий склад чемпіонів світу 74-го, відомий Бекенбауером та Мюллером, тьмяніє у порівнянні із тими виконавцями, що є наразі у розпорядженні Льова. Втім, не всі зірки дісталися Києва. Бундестренер не міг розраховувати на голкіпера Нойєра, основних гравців Швайнштайгера, Лама, Клозе та Ройса. Але й ті, хто вийшов на поле Олімпійського, здатні були забезпечити переможний результат. Мені пам'ятний наш поєдинок тут у 97-му, коли гра видалася складною і закінчилася нульовою нічиєю. Сподіваємося, цей матч буде не менш захопливим і більш результативним. Бачу, у Києві холодніше, ніж у Німеччині, але це не привід для виправдань. Ось побачите. Відбулися і журналістські оглядини арени. Серед приємних несподіванок – комфортні глядацькі сидіння, ідеальний газон зі Словаччини, який спеціально вирощувався для українського клімату. Підтримати зелений килим у належному стані після поєдинку можна буде за допомогою спеціальних обігрівачів, які тимчасово замінятимуть нестачу сонячного проміння взимку. Але найцікавіше було в підтрибунному приміщенні. А ось місце захищене від болівальницьких очей. Це, так би мовити, святая святих футболістів – роздягальні. Окрім стандартних туалетів, душових кабін, а також вішалок для екіпірування, є декілька ноу-хау, які відповідають статусу стадіону «Еліт». Це джакузі, яке розташовано в сусідньому приміщенні, а також ось такий дивний пристрій для чищення бутс. Ще варто відзначити друге за габаритами табло в Європі площею 103 квадратних метри. За день до поєдинку воно показувало нулі. Але 11 листопада ці цифри змінювалися 6 разів. Аби це побачити, люди почали приходити ще за 2-3 години до матчу. Тим же, хто любить робити все в останній момент, довелося вистояти та поскаженіти у величенькому натовпі, аби потрапити у чашу арени. Я не зрозумів, ось білет мій, ось мій білет. Що за фігня, не зрозумів?
Та воно того було варте. Події на полі нагадали поєдинок 12-річної давнини, де теж зустрічалися представники України та Німеччини, а саме «Динамо» «Баварія» у півфіналі Ліги чемпіонів. Ми також були попереду спочатку 2-0 завдяки дублю Шевченка, а потім 3-1. Та підсумковий результат засмутив як тоді, так і в цей дивний день 11-го числа 11-го місяця 11-го року. Сьогодні, я думаю, ми всім доказали, що є і команда, і яка може демонструвати достатньо конструктивну гру, і є колектив, і є результат. Я думаю, що нічия при сьогоднішній грі – це для нас невдовольнительний результат. В счеті 3-1 мені забили, що в момент 300%. Хоча б, я думаю, якщо б один забили, я думаю, виграли. Дуже добре, дуже красиво, як повний стадіон, і атмосфера хороша, як би, скажімо так, великий плюс. Цей матч був першим для оновленого НСК «Олімпійський», і він точно закарбується в пам'яті усіх, хто прийшов на трибуни, аби підтримати рідну збірну проти грізного суперника. Наступний поєдинок буде також дебютним для ще одного красення стадіону – Львів-Арени 15 листопада проти австрійців. Матчі у Львові завжди для нас складаються добре, тому будемо сподіватися, що підтримка така ж буде, отлична для нас. Чувствується, що деякі гравці вже наїлись. Чувствуется, очень чувствуется, и как бы мы ни подготавливали, времени мало, мы практически не успеваем ничего. Но то, что команда будет отдаваться на футбольном поле, я вам обещаю, какой результат будет, не знаю. Руслан Харченко, Михайло Кльок та Андрій Кагеля, телеканал Київ.